Як повідомляє прес-служба патрульної поліції Закарпаття, інспектори отримали виклик від стурбованої жінки, яка розповіла, що у зачиненій квартирі перебуває її 78-літня мати, яка впала і не може підвестися. Бабуся через отримані травми не змогла відчинити вхідні двері, тому дозволила торівцям зламати замок, щоб потрапити до квартири. Зайшовши до квартири, інспектори виявили на підлозі кімнати літню жінку у безпорадному стані. Ужгородка скаржилася на гострий біль у руці та нозі. Правоохоронці порядку викликали швидку допомогу та допомогли медикам віднести жінку до карети швидкої допомоги.